У 2013 році на дорогах області вже сталося 56 аварій за участі пішоходів. У них 10 людей загинуло, 48 отримали травми. Державтоінспекція вкотре нагадує пішим учасникам дорожнього руху прості правила, аби убезпечити себе від аварії. Відповідно до правил дорожнього руху, пішоходи повинні здійснювати перехід вулиці тільки по пішохідному переході, але все ж таки під час переходу впевнитися, що даний перехід вулиці буде безпечним. Водії при цьому повинні під час проїзду до пішохідних переходів зменшити швидкість руху свого транспортного засобу, якщо в разі потреби вони могли його в будь-який момент зупинити. За перехід вулиці у невстановленому місці або на червоне світло передбачається штраф від 51 до 85 гривень. Також увагу пішоходів звертають на те, як поводитися у темну пору доби, яка із приходом осені починається відчутно швидше. Не рухатись по проїзній частині. Так як водій при зустрічному роз'їзді не завжди може побачити даного пішохода, бажано, щоб пішоходи на одязі мали світлоповертаючі елементи, щоб його було видно. Поза населеними пунктами рух пішоходів здійснюється по тротуарах. Якщо ж тротуари відсутні, по обочині проїзної частини на зустріч транспортним засобом. Для того потрібно, щоб пішохід міг візуально бачити рух транспортного засобу, його характер руху. Профілактичні заходи із пішоходами Державтоінспекція проводитиме до 18 жовтня.